Але рішення Європейського суду з прав людини не обов'язкові в Росії до виконання. Там давно і офіційно не визнають рішень інших судів, якщо це не найчесніші і не найгуманніші російські суди. Тому меморіалу місця в сучасній Росії вже немає. Мінус іще один майданчик, з якого для Путіна лунала неприємна правда. Серед іншого і про війну на українському сході, окупацію Криму та політичних в'язнів серед кримських татар та українських заручників. Ну, Росія і далі накачує військами та зброєю окуповані території, а незаконні збройні формування обстрілюють передові позиції. Хоча обіцяли пристати від початку тижня на новорічне перемир'я. Ситуація на фронті в репортажі Вікторії Ковальової. Новорічне перемир'я на сході країни оголошують вже восьме, проте, як і в попередні рази, діє воно лише на папері. Тут, на передовій, окупанти не припиняють стріляти. У вівторок по захисниках Катеринівки почали стріляти близько 16-ї. Микола чергував на посту. Спочатку почув автоматні черги, а услід за ними у бік його позицій полетіли гранати. 40 штук то з АГС прилетіло, ну АГС це не міна все-таки. Це, грубо кажучи, як підствольник, автоматичний станковий гранатомет. Але прицільно били по позиціях нас. АГС. Ну, слава Богу, всі живі, нікого не було в той момент. Гранати ВОГ-17, якими цілили окупанти, рідко вбивають, проте їхні осколки можуть скалічити. Сам ВОГ розрив невеликий, але там найбільша шкода – це те, що там дуже маленькі осколки. І їх дуже багато. Тобто, якщо в людину попаде, ну, дуже неприємно буде. Особливо, якщо зачепить якісь життєво необхідні органи. І також їх дуже важко буде витягувати, бо вони, ну, дуже маленькі. Окупанти обстрілювали майже півгодини. Вояки мусили вгамувати агресію противника. Відкрили вогонь у відповідь. Для цього багато боєприпасів не знадобилося. Якщо без паніки і з вмінням використовувати зброю, то замість 40 штук можна покласти там 5-10, але покласти точно, і мета досягнута. Після цього впродовж доби з ворожого боку чутно лише поодинокі кулеметні черги, та вояки чекають провокацій ближче до ночі. У будь-якому випадку будуть провокації з ворогу, ну, з боку ворога. Але ми на це не будемо вестись. Якщо потрібно буде, будемо давати адекватну відповідь. Але, ну, ті провокації, думаю, що вони нас не виманять. Шуму багато, а ефективності немає. Почув якийсь там шорох, то не треба з автомата там три рожка пускати, а почекати, подивитись, може то собака, може кіт. От. Ну і так же само, якщо, наприклад, ведеться вогонь, то не там закритими очами, а засікти звідки, подумати, з чого зробити відповідь. Страшно, але звично. Крім позицій у районі Катеринівки, під вогнем російсько-терористичних військ опинилися захисники Трьохізбинки, Новоселівки та Новолуганського. Скрізь окупанти застосували стрілецьку зброю. Вікторія Ковальова, Олександр Лахтін, Сергій Могилевич, Луганська область, 5-й канал.